Лілії, рукава та валани символізують красу та чистоту жінки, а віночок дуже схожий на український, був також популярен у Польщі та з святковими різнобарвними стрічками. Сьогодні Анастасія Гавриленко в національному польському одязі. Дівчина за походженням українка. Сьогодні розповідає про Польщу. Культура Польщі дуже цікава. Дуже цікава кухня, свята, їх обичаї та відношення до життя взагалі. Там просліджується дуже цікава філософія, яку я б хотіла до себе якось примінити. Мені дуже подобається у Польщі їх гордість, їх єдність. Окрім дітей, членів Євроклубу «Діалог», аби відзначити соту річницю незалежності Польщі, прийшли представники Миколаївської польської спільноти. Польща здобула свою незалежність. І вона пишається з цього, але того замало. Кожного дня, кожної хвилини, кожен поляк робить щось добре для своєї вітчизни. І вона, Польща у своєму розвитку стала гідним краєм, достойним краєм і Унії Європейської, і членом таким НАТО. На заході розповідали про польську культуру та лунали народні пісні. Грамотами відзначили найактивніших членів Миколаївської польської спільноти. Тій народ, який не пам'ятає предків, він може і загинути, у нього немає майбутнього. Це найважливіше і для наших потомків, що ми пам'ятаємо наші корні, наші польські корні, і це найважливіше в житті. Завершили захід показовим брейн-рингом на європейську тематику. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.